такий історичний момент для нашої держави зараз, те, що такі люди, як Бенксі і інші відомі люди, приїжджають сюди і показують всьому світу, що зробила з нами Росія. Я подумала, що я повинна це побачити, тому ми приїхали з чоловіком сюди сьогодні. Цікава його творчість, я слідкую за ним, дивився документальні фільми з ними. І сьогодні вранці вирішив пройтися, подивитись, пошукати, де він. Тобто не було, просто я не знав, де він, і я ось ходив, шукав. Мені дуже приємно, що він тут був, і що я можу наочно бачити його витвори мистецтва. Ну, це залишиться в моїй пам'яті назавжди.